відіскоп. Ми на початку року ми знаємо, що ми вилетіли в першу групу євроафриканської зони. У дівчат це вже, як кажуть тенісисти, м'ясорубка. Ти граєш 7 днів, ну там тиждень йде турнір, взагалі з них ти граєш 5. Ти проходиш кількість команд у своїй групі, виходиш з групи і ще граєш фінали. Якщо матч Кубка Федерації йде там 3 дні, чи 2 дні, чи 3 дні, і ти граєш одна команда проти іншої команди, то тут ти ці 3 дні вміщуєш в один. І це і психологічно дівчатам дуже складно, і фізично досить складно кожен день грати, і іноді грати і індивідуальну, і парну партію. Ну, складно, але ми пробилися, ми грали з румунками, не вийшло. В них Сімона Халіб, вона, ну як не крути, все ж таки свою команду забрала у світову групу, а ми залишилися у цій м'ясорубці, і ми знову цей рік будемо починати знову з Будапешту, знову з цієї м'ясорубки. Ну, вже румунок не буде, може і пройдемо, дай Боже. Тут, я повторюся, Наталії Медведєвої доведеться зробити складний вибір серед дівчат, адже у нас дуже гарна була команда, це вже награна комбінація Людмила Кіченок і Ольга Савчук парна, плюс перший номер Еліна Світоліна і другий Надя Кіченок теж себе показала такою 100% лідеркою, таки другою ракеткою команди. Але в нас є, не будемо з рахунків скидати, Лесю Цуренко, яка заграла, яка, можливо, теж кандидат до команди, адже вона друга ракетка України. І Козлова, яка зараз прогресує. Та багато дівчат, є з кого вибирати. Це і добре, і погано, адже хтось має зробити цей вибір, і цей вибір за Наталію Медведєву. Відіскоп. Спортивне відео.